Доброго вечора. В ефірі каналу «Поділля Центр». Підсумковий випуск новин. Студія ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Оксана Фіновська. Сьогодні у випуску. У Хмельницькому горіла спеціалізована школа номер 1. Уроки сьогодні скасували. У селі Залістя Дунаєвецького району прокладають водогін. Симфонічний оркестр Хмельницької обласної філармонії готується до відкриття 80-го концертного сезону. Навчальний процес у Хмельницькій школі номер 1, де вранці сталася пожежа, не відновлять завтра. Про це повідомила директор навчального закладу Олена Броварська. Нагадаю, близько 10-ї ранку пожежа виникла у підсобці, що поряд зі спортзалом, де на 4-му поверсі школи. Дітей евакуювали, ніхто не травмувався. Загасили пожежу близько 11-ї. Як усе було, бачила Ірина Аріон. Ось так виглядає приміщення першої хмельницької школи, де сьогодні вранці сталася пожежа. Вогонь спалахнув на 4-му поверсі у підсобці біля спортивної зали. Владислав Франисюк – учень 8-го класу. В момент загоряння він перебував на 3-му поверсі на уроці. Ми чули вибух, не дуже сильний, але не дуже легенький. Такий, говорять, що це вибухнув газовий балон. І нам сказали евакуюватися, і ми вийшли вже. Директорка школи Олена Броварська каже, пожежу помітив охоронець, а також вчителі та учні, котрі в той момент були на вулиці. На щастя, в спортивному залі, де почалася пожежа, не було жодної дитини і жодного вчителя, тому що фізкультура відбувалася також на вулиці. Перше повідомлення про пожежу у цій школі до надзвичайників надійшло о 10:03. Наша знімальна група приїхала на місце події о 10:30. Просто зараз рятувальники подають рукав на 4-й поверх, аби загасити вогонь. Видно, що тут все вигоріло і вибито вікно. Пожежа пошкоджена на площі 35 метрів квадратних, два приміщення підсобних біля спортивного залу. Евакуація дітей здійснювалася паралельно персоналом школи під час ліквідації пожежі. І персонал школи діяв міру, оперативно. Тобто на момент, будемо відверто говорити, на протязі 10 хвилин жодної дитини в приміщенні школи вже не перебувала. Всього з приміщення евакуювали 482 людини, в тому числі 395 дітей. За словами Дмитра Бондара, причина пожежі буде відома через 10 днів після результатів експертизи. Директорка школи Олена Броварська каже, загорітися могло через несправність електромережі. Припущення і вже є, мені здається, підтвердження, я не знаю, наскільки офіційне, від МЧС, що загоряння відбулося. Це було загоряння проводки електромережі. І тому вона зараз вимкнена, і ми будемо, це є певна процедура, щоб її увімкнути, тому що гасили це вода. За фактом пожежі поліція почала розслідування. На даний момент причина пожежі невідома. Ми будемо її встановлювати вже в процесі розслідування. Наразі вирішується питання про внесення відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 270, частина перша. Це порушення правил пожежної безпеки. Загрожує позбавлення волі до 2-3 років. У школі ж після нинішньої пожежі відмінили уроки. Навчальний процес відновиться завтра. 4-й поверх перекриють, сказала заступниця Хмельницького міського голови Галина Мельник. Нам треба організувати, щоб приступили, все забрали бруд. Можна, пожежники зробили таке попереднє заключення, що можна на першому, другому, третьому поверсі навчатися, а 4-й поверх поки що локалізувати. Думаю, ми зараз сядемо, порадимося і, можливо, старші класи заберемо у наш навчальний комбінат і вони зможуть там повчитися скільки треба, тобто місяць-два, поки ми зробимо спортзал і все те решта, ну, усувати недоліки. Скільки коштів потрібно на відновлення приміщення школи, у міській раді поки що не порахували. Ірина Аріон, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Як нам щойно підтвердила директор навчального закладу Олена Броварська, уроків завтра у Хмельницькій школі номер 1 не буде. За її словами, за четвер діти навчатимуться у суботу. У селі Залісті Дунаєвецького району прокладають водогін. Для цього 1,5 мільйона гривень з державної субвенції виділила Дунаєвецька міська рада. За ці гроші вдалося виготовити частину технічної документації. А щоб завершити, потрібні ще 3 мільйони. Тому селяни скооперувалися, роблять одноразові внески в 5 тисяч гривень та працюють на будівельних роботах. Із 27 колодязів у Залістях залишилося 11. І в тих, каже староста села, рівень води понизився до мінімуму.
Бригада з трьох місцевих чоловіків та кам'янець-подільських підрядників прокладає селом водопровід. Володимир і Ніна, які живуть на цій вулиці, кажуть, криниця на їхньому подвір'ї не пересохла зовсім, як у інших, бо глибока. Є водичка, але маловато. У нас було 6 метрів, а зараз лишилося десь 1.5 метра до 2. Та ці люди вступили в кооператив, бо хочуть провести воду в будинок. А це от буде от добробут для населення і для нас можна буде зробити комунікації в приміщенні. Уже ж не треба буде на вулицю ходити. Вбирати можна і душ прийняти. Ця вулиця за назвою Дачна в селі Залісті Донаєвецького району, третя в селі, куди проводять водопровід. Житель Залісті Руслан Макаров зголосився працювати на прокладенні водогону різноробом. Він увійшов до новоствореного кооперативу «Камінщина», бо планує підводити воду до свого помешкання. Так дружина захотіла, так я думаю, теж зробити душ, ванну якусь, щоб було де помитись. Я зробив скважину собі, в мене зараз вода є, такого не було, ну був упадок уровня води був. Великий. У жительки цієї ж вулиці Ольги води на подвір'ї немає зовсім. Немає. Ми ходимо аж до мами, там внизу є от самодіяльна така колонка, самі змогли. І кричка. Тяжко. Зриваю руки, полів, пократи. Вода їй потрібна, як і всім, та в кооператив Ольга не вступила. Жінка каже, втратила роботу, тож внести 5 000 гривень зараз не може. Я особисто прошу колонку десь ближче, щоб могла попратися. Староста села каже, жителі вирішили скооперуватися, щоб завершити водогін. Його розпочали з виготовлення технічної документації на третю частину водогону, на що пішло 1.5 мільйона гривень державної субвенції. Її надала міська рада. Нам ще приблизно десь треба 3 мільйони. Ці кошти досить великі. Тому на сході села було рішено, що ми створюємо кооператив, і ці люди, котрі зараз підключаються до води, вони вносять одноразовий внесок в сумі 5 000 гривень. Міська рада нам сказала, що вони допоможуть в продовженні мережі водогону, але матеріали ми маємо закупити, тобто люди мають взяти участь. Зараз у кооперативі 61 житель села, і селяни продовжують вступати та сплачувати внески, каже староста, бо втомилися носити воду з низинних колодязів за сотні метрів. До мене зателефонували старенькі чоловік з жіночкою і кажуть, Галина Миколаївна, у нас проблема, води немає в криниці, ми не маємо зараз запити чим таблетки. І от в зв'язку з цим це перше питання, оце підштовхнуло, в принципі, на те, що нам, я зрозуміла, що нам треба будувати водопровід по селі. За зиму за внески членів кооперативу планують закінчити виготовлення технічної документації, а навесні продовжити будівельні роботи. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини Поділля-Центр. Минулої ночі в Оринині Кам'янець-Подільського району горіла будівля недіючої поліклініки. Пожежа сталася близько 1:00. На момент прибуття рятувальників вогонь охопив 2 кімнати приміщення – це 36 квадратних метрів площі. Травмованих немає, повідомив начальник караулу обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Юрій Ковишин. Причини пожежі встановлюються. Державної пожежно-рятувальної частини поступило повідомлення про пожежу на території Оринської лікарні номер 2 Кам'янець-Подільського району в селі Оринін. До місця виклику негайно було направлено 2 відділення чергових караулів – 6-ї ДПРЧ та 5-ї ДПРЧ. По прибуттю на місце пожежі встановлено, що полум'ям охоплено 2 кімнати незадіяної будівлі Оринської районної лікарні номер 2. Пожежу локалізовано о 1:36, а повна ліквідація наступила близько 1:40. Причина пожежі на даний момент встановлюється. Ремонтні роботи на Хмельницькій привокзальній площі на завершальному етапі. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За його словами, залишається встановити лавки та закінчити розмітку. Наразі зроблено благоустрій проїжджої частини і тротуару. Загальна вартість робіт склала близько 5 400 000 гривень. Отримали абсолютно нову, абсолютно іншу, дуже сучасну європейську зону. Отримали припідняті пішохідні переходи, на яких, в принципі, не можна швидко їздити, що забезпечує безпеку наших пішоходів. Встановлені також антипаркувальні стовпчики, щоб не могли машини заїжджати, паркуватися на пішохідну зону. Маємо острівці зелені, які будуть засіяні травичкою і також надаватиме дещо свіжості, дещо просторовості тій звичайній стоянці.
і маємо якісне двошарове покриття з асфальтобетону. Які ще події відбулися сьогодні в нашій області, дивіться далі. Військова школа «Мілітарія» запрацює в Кам'янці-Подільському в рамках військово-історичного фестивалю. Оркестр обласної філармонії готується до відкриття ювілейного 80-го сезону. 13-річна хмельничанка Аміна Гончар змагатиметься на чемпіонаті України з панкраціону. Військова школа «Мілітарія» запрацює в Кам'янці-Подільському 28 вересня в рамках військово-історичного дводенного фестивалю. Відбуватиметься усі події біля фортеці, каже Олександр Заремба, директор Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника. Чому саме школа? Це захід, який ми позиціонуємо як захід, на якому всі бажаючі, учасники, глядачі можуть знайти щось для себе нове, щось навчитися, щось побачити, щось нове взнати. Тому, власне, школа і тому такий формат заходу. В п'ятницю, 29 вересня о 16 годині тут біля Замкового моста буде відтворена битва не якась конкретна, не конкретні бойові дії, а, власне, спроба відтворити, як виглядали бойові сутички між військами на цьому терені в першій половині 17 століття. Перед відтворенням битви 17 століття, каже Олександр Заремба, відбудуться показові виступи українських реконструкторів і їхніх колег з Білорусі, Польщі та Чехії. У п'ятницю ввечері виступатиме гурт «Хорей», який вивчає і відтворює музику тих часів. Крім цього, планується і смачна частина фестивалю, підготувати яку допомогли організаторам колеги з Польського інституту в Києві. Частина програми – це гастрономічна. В цьому році у нас з'явилася можливість зробити відтворення учти, тобто пиру, теж таким, який він був описаний в 1630-х роках. І субота в замку, другій половині дня, можна буде побачити майстер-класи наших шеф-кухарів, які будуть готувати страви того часу, і десь ближче до вечора спробувати їх скуштувати. Репетицію концерту, який відкриє 80-й сезон в обласній філармонії, провів симфонічний оркестр на чолі з диригентом Романом Реваковичем з Варшави. Він виконає першу симфонію Людвіга ван Бетховена, концерт для віолончелі з оркестром Ігоря Щербакова та пісні «Зірок» для симфонічного оркестру Богдани Фроляк. Концерт відбудеться найближчої суботи в Великій залі обласної філармонії о 17-й годині. Академічний симфонічний оркестр Хмельницької обласної філармонії готується до відкриття 80-го концертного сезону. Музиканти репетирують першу симфонію Людвіга ван Бетховена. Цим твором вони починатимуть ювілейну програму 22 вересня, розповів диригент з Варшави Роман Ревакович. Відкриваємо концерт Бетховеном, зарядимо публіку доброю енергією, потім покажемо після антракту трошки журби в ці ж елегії і закінчимо концерт також таким мажорним позитивним твором Богдани Фроляк. Такий репертуар, розповів Роман Ревакович, в оркестрі обирали на власний розсуд. Вибираєш те, що найближче серцю, найближче душі. Я дуже люблю цю першу симфонію, вона є прекрасно, власне, така енергетична. А українські твори – це мої друзі, чи композитори – це мої друзі. З Ігорем Щербаковим ми комунікуємо з початку 90-х. Богдану Фроляк знає трошки пізніше, вона молодша. Але ми всі пов'язані в творчому процесі. У цьому концертному сезоні, розповів художній керівник Академічного симфонічного оркестру Хмельницької обласної філармонії Тарас Малик, представлять більше півсотні концертів. За його словами, ключовим стане повномасштабна постановка опери Костянтина Данькевича «Богдан Хмельницький». Її прем'єра запланована на листопад. Ця опера зараз не йде в жодному з репертуарів жодного оперного театру України. Плюс остання така велика постановка була здійснена в Донецьку, який зараз тимчасово не належить Україні, плюс опера про видатного українського гетьмана, громадського діяча, іменем якого назване наше місце. І в цій опері будуть задіяні всі колективи, солісти, такий весь творчий потужний потенціал нашої філармонії. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр. До чемпіонату України з бойового мистецтва «Панкратіон» готується 13-річна хмельничанка Аміна Гончар. Змагання заплановані на грудень в Одесі, розповів тренер Аміни Дмитро Павлюк. Тиждень тому спортсменка виграла чемпіонат світу з «Панкратіону» в двох розділах. Більше розповість Ярослава Антошевська.
У Аміни Гончар ранкове тренування на вулиці. Дівчина бігає, підтягується на перекладині і стрибає. Чергування занять на свіжому повітрі і в залі, каже тренер Аміни Дмитро Павлюк, ефективний спосіб підготовки спортсмена. На мою думку, завжди має бути йти за заняття в такому рваному ритмі, в рваному режимі. Це має бути і заняття в залі, там більше йде робота там, технічна, партер. Заняття на вулиці це може бути, скажімо, більш кардіонавантаження, це кроси, це стрибочки різні, це рваний темп, там, скажімо, там кросік, плюс віджимання, плюс стрибочки. Для спортсмена, для роботи в боротьбі в паті, це дуже якби, таке гарне навантаження. Він тут так само, як і боротьба, йде рваний ритм. Аміна Гончар каже, їй подобаються вправи на швидкість. Найбільше я люблю бігати, тому що розроблюється дихальна система. Для спортсмена це важливо, коли в тебе проходить багато суточок підряд і ти не встигаєш відновлювати дихання. Бойовими мистецтвами 13-річна Аміна почала займатися 4 роки тому з ініціативи батька. Все почалось з того, що тато ходив в сусідній зал і вирішив, щоб я не сиділа вдома, віддати мене на боротьбу. Подобається тим, що боротьба так само, як і гімнастика, провіряє людину на стійкість, на міцність. Вона робить характер більш стійким до стресових ситуацій, до якихось незрозумілих ситуацій. За 4 роки занять бойовими мистецтвами Аміна Гончар виступала на 4 міжнародних стартах – одному чемпіонаті Європи і 3 чемпіонатах світу. Останній з них відбувся тиждень тому в Казахстані. Там хмельничанка виграла 2 золота в розділах гі і ноу-гі – боротьбі в кімоно і без нього. Змагання були досить для неї важкі. По-перше, це перша наїзла на вид спорту панкратіон, на греплінг, на такий великий старт. В неї було по три сутички. І всі вона перегравала досрочно больовими прийомами і задушливими. Найближчі змагання з панкратіону в Аміни Гончар заплановані на грудень. Це буде чемпіонат України в Одесі. Розслаблятися не можна, тому що мої суперники теж ростуть техніці. Треба розвиватися, але без фанатизму на тренуваннях, без крові, без сліз приходити додому. У нас зараз є перша збірна України з панкратіону, і тепер їй не можна впасти на Україні навіть на друге місце. Вона вже має тримати свій імідж і свою формі, щоб тільки брати перші місця, щоб бути далі в списку збірної України. Ярослава Антошевська, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр. Наш випуск завершено. На все добре.